Восьма в Україні. На інтері новини. Я Олександр Порощук. Доброго ранку. Жодного ворожого обстрілу на сході країни протягом минулої доби. Однак уже сьогодні зранку бойовики порушили перемир'я. З гранатометів та кулеметів били по українських позиціях в районі Пісків під Донецьком. Минулося без втрат. Попри суттєве зменшення ворожих атак, наші військові не втрачають пильності і використовують час для посилення оборони. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Лавинок. Танчики, мабуть, під'їхали, тому що гул стояв днів два. Видно, позиції якісь вибирають, розміщають їх там. Позиції українського війська під Горлівкою. Армійці кажуть, ворог на цій ділянці фронту пожвавився, підтягує техніку. В ефірі на тому боці тільки й чути, що українські збройні сили готуються до наступу. Інформаційна вже війна ведеться в їх зарані, щоб ми були, якщо вдруг вони почнуть, щоб ми вже були винуваті. Я думаю, якщо б ми почали наступати, ніхто б про це не знав би. Військові кажуть, засвітла тут переважно тихо. Неподалік КПВВ Майорськ. Бойовики не стріляють, адже перед святами до 10 тисяч осіб з окупованої території їдуть в мирну Україну за покупками. Але з вечора ситуація змінюється. А вночі починається друге життя. І вони рази три за неділю, буває, нормально криють нас. Про щільність ворожого вогню свідчать ось ці дерева, немов скошені. Щойно закривається КПВВ, бойовики починають гатити з кулеметів відразу з декількох точок. Під звуки кулеметних черг працюють снайпери. Приїжджають групи снайперів, там по 20 чоловік із Росії. Ну, вони, видно, парами ж ходять, чи навчаються, чи як полігон у них для них тут. З живими мішенями. Бо бувало, що в нас пару чоловік попадали. Тож спокою нема. Стрілецька зброя, гранатомети, бувають і мінометні атаки. Активізувалася ворожа розвідка. Групи супротивника почали нахабніти і підкрадатися до українських позицій. Та хлопці кажуть, востаннє така спроба для супротивника закінчилася печально. Вони підлазили сюди по 5 чоловік в цю посадку, ближче до нас. Ну, після того, як ми дали гідну відповідь, то вже так близько не підходять. З Донецької області Ігор Лавинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Конфлікт між Росією і Україною може знову загостритися. Про це заявив генсек ОБСЄ Томас Гремінгер в інтерв'ю німецькому виданню Neue Osnabrücker Zeitung. За його словами, з окремих осередків вогню може розгорітися потужна пожежа. Зокрема, серед ймовірних місць ескалації він вказав анексований Крим, лінію розмежування на Сході, а також згадав псевдовибори на окупованих територіях як один із приводів для загострення ситуації. Також Гремінгер додав, що бажає примирення та відновлення взаємодовіри між Києвом та Москвою. Міжрегіональну банду наркодилерів викрила поліція Миколаївщини. Троє молодиків продавали кристалічний метадон, опій та димедрол по всій Україні. Оплату отримували на банківський рахунок підставної особи, а товар залишали у заздалегідь обумовлених місцях. Від слідства дилери тікали з області в область, а затримали їх на Миколаївщині. Після обшуків правоохоронці вилучили наркотичних речовин на понад мільйон гривень. Штучна чи жива, зрубана чи в горщику, українці активно купують новорічні ялинки. Адже до Нового року лишилося трохи більше тижня. Яке деревце краще придбати до свята та які розцінки в регіонах, досліджували наші кореспонденти. Цей засніжений молодий ліс – ніщо інше, як плантація новорічних ялинок. Їх лісники спеціально вирощують подалі від людського ока. Але з початком зимових свят насадження доводиться охороняти цілодобово. Кажуть, охочих зрубати свіжу сосну немало. Якщо б ми не охороняли, то ця була б для людей якоюсь, можна сказати, лакомим кусочком. Сюди б їздилися, а так як знаєш, що ведеться охорона, ведеться рейдування. Віктор з дружиною, хоч і живуть недалеко від лісу, вирішили придбати новорічну красуню в цивілізований спосіб. Чоловік жартує, раніше грішив браконьєрством, але зараз ні. Та ну, з моїм здоров'ям уже ні, хлопці, то дитинство було, а зараз ні. Прийшов, купив та пішов, одихай, все. На офіційній точці продажу лісгоспу ялини можна купити як в роздріб, так і оптом. На цей рік лісівники вже заготували 20 тисяч дерев. Що дивіться, якщо ви будете вибирати сосунку таку, як я вам зараз показую, вона буде стоїти 102 гривні. Кожне продане дерево обов'язково маркують стрічкою зі штрих-кодом. Під час свят на ялинкових браконьєрів полюють не тільки лісівники, а й поліція та екологи. Покупця таке маркування убезпечить від спілкування із правоохоронцями. Купляєте ялинку і вона не має такого чіпу, то ви розумієте, що ця ялинка незаконно зрубана, а можливо навіть завезена з Чорнобильської зони. А це вже ялинкові плантації на Рівненщині. Сюди приїздять покупці з усієї країни. В цьому році так, були із Херсонської, із Хмельницької, Чернігівська. Є, звичайно, що постійні клієнти і Київ нас бере, постійно звертається. І інші області цінують за те, що дуже має форму специфічну і росте в екологічно чистих умовах. Дедалі популярнішими у покупців стають ялини у горщиках. Коштує така від 120 гривень. Весною її можна пересадити у відкритий ґрунт, і дерево продовжить свій ріст, уже буде радувати вас або біля будинку, або в парку, або в сквері чи в іншому місці. Цьогоріч на Рівненщині запровадили експеримент. У лісництвах пропонують куплені у них ялини в горщиках після свят повертати. Тоді, кажуть, 75% вартості відшкодують. Андрій за такою ялиною приїхав з Івано-Франківська. Суперський варіант, взагалі прекрасний. Може, двори будуть зеленими. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Британія нарощує запаси харчів та ліків. У такий спосіб країна готується до виходу з ЄС, якщо парламент не підтримає угоду про розлучення. Чим загрожує Брекзит без домовленостей? Світлана Чернецька з Лондона. Менше 100 днів залишається до виходу Британії з Євросоюзу. Тут готуються до Брекзиту майже як до судного дня. Багато британців закуповують продукти про всяк випадок. А уряд обіцяє найближчим часом дати рекомендації щодо того, як громадянам готуватися до дня розриву з ЄС. Річ у тім, що все більш ймовірним стає вихід Британії без угоди. А це означає, що країна просто розірве зв'язки з Європою та опиниться в ізоляції. Лондон хоче бути готовим до всіх можливих сценаріїв, тож навіть армію залучає. Ми поки не отримували жодних офіційних запитів, але у рамках підготовки з надзвичайних ситуацій через Брекзит тримаємо військових у повній бойовій готовності, зокрема й резервістів, щоб у разі необхідності відреагувати швидко. Також уряд забиває державні комори життєво необхідними продуктами. Майже половину харчів Британія завозить із інших країн. Запасаються також і медпрепаратами. Щомісяця сюди надходить близько 40 мільйонів пачок ліків з ЄС. Від безперервного постачання, без перебільшення, залежить життя людей. Якщо говорити про економіку і те, як уникнути перебоїв з постачанням, то найкраще для Британії – це залишитися членом ЄС. Але ми теж готуємося до Брекзиту без угоди, щоб у такому випадку мінімізувати збитки. Про економічний хаос застерігають і провідні британські бізнес-організації. Серед них Торгово-промислова палата та Федерація малого бізнесу. Вони заявили, що з жахом спостерігають за обговоренням Брекзиту в парламенті. Сподіваються, що угоду з ЄС депутати все ж схвалять і катастрофи вдасться уникнути. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, британське бюро телеканалу «Інтер». Американський президент назвав нового очільника Пентагону. Із 1 січня виконувачем обов'язків міністра оборони США стане нинішній перший заступник голови відомства Патрік Шанахан. Про це Дональд Трамп повідомив у своєму твіттері. Шанахан працював у Пентагоні від березня минулого року. Доти він був старшим віцепрезидентом корпорації «Боїнг». Чинний голова оборонного відомства Джеймс Меттіс у четвер оголосив про свою відставку через розбіжності у поглядах на зовнішню політику із Трампом. Космічна компанія Ілона Маска SpaceX успішно вивела на орбіту супутник військово-повітряних сил США. Ракета-носій Falcon 9 без пригод стартувала з космодрому на мисі Канаверал у штаті Флорида. Хоча операцію через технічні несправності та погодні умови відкладали вже 4 рази, цей запуск – перший за контрактом із військовим відомством США та водночас 21-й цього року. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.